З 2009 року на Полтавщині почали реалізовувати спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це соціальний проект. Ми прийшли в Україну, як Європейський Союз та програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, не для того, щоб відновляти інфраструктуру. Ми прийшли для того, щоб будити людей. Для того, щоб мобілізувати і згуртувати людей навколо своїх проблем. І це, мабуть, сама головна мета і саме головне завдання нашого проекту. Нині на Полтавщині діє третя фаза проекту, який вміщує в собі кілька напрямків, серед яких інфраструктурний, енергозбереження, водопостачання, вирішення екологічних проблем та охорони здоров'я. Директор департаменту економічного розвитку Полтавської ОДА Інна Іщенко каже, завдяки третій фазі проекту відбулася підтримка ініціативи ОСББ та громадських організацій. За рахунок цього компоненту було проведено і заміну вікон, і ремонти ліфтів, і утеплення фасадів будинку. Тобто весь комплекс робіт, який полягає в забезпеченні термомодернізації, а також облаштуванню інфраструктури якраз територій. У рамках проекту також відбувалась підтримка ВПО. Було відремонтовано капітально покрівлю, вікна та каналізаційні стоки у готелі «Славутич», якраз в місті Горішні Плавні. А також реконструйовано житлову будівлю під готель для тимчасово переміщених осіб. Це в селищі Нова Галещина. Нагадаємо, під час першої фази проекту в області реалізували 50 ініціатив громад з покращення місцевої інфраструктури загальною вартістю понад 7 мільйонів гривень. З 2011 року розпочалася друга фаза проекту, де реалізували 54 ініціативи громад загальною вартістю понад 10 мільйонів гривень.